Українська енергогенеруюча компанія «Енергоатом» планує побудувати завод для виробництва тепловиділяючих збірок неподалік від міста Южноукраїнськ, що розташоване поруч із Південноукраїнською атомною електростанцією. Про це інформує прес-служба НАЕК «Енергоатом» із посиланням на виконувача обов'язків голови правління компанії Петра Котіна. Завод ми вирішили розмістити біля міста Южноукраїнськ. Навіть не очікував, що така велика підтримка буде забезпечена від мешканців міста, сказав Котін. Він також додав, що виробництво буде ґрунтуватися на технології американської компанії Westinghouse. Тепловидільна збірка є фінальним продуктом, який використовується як паливо для атомних електростанцій. Нагадаємо, що Кабінет міністрів на своєму засіданні 2 квітня затвердив законопроєкт щодо будівництва 3-го та 4-го енергоблоків Хмельницької атомної електростанції. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!